Тема сьогоднішнього уроку – цикли з лічильником і цикли з умовою. П'ятий клас. Ларіонова Наталія Володимирівна. Але спочатку давайте повторимо. Алгоритм це. Це запис кінченної послідовності вказівок, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати для досягнення певної мети. Форма подання алгоритмів, яка вона буває. Вона буває словесна, графічна або за допомогою комп'ютерної програми. Циклічним називається алгоритм, у якому передбачається багаторазове виконання одного і того самого набору команд. Циклічний алгоритм. Кількість повторень у циклічних алгоритмах може бути або заздалегідь відомою, або ні. Тому розрізняють повторення з визначеною кількістю повторень і повторення з невідомою кількістю повторень. Якщо кількість повторень заздалегідь невідома, то для припинення циклу задається деяка умова, яка і забезпечує скінченість виконання команд, що повторюється. Цикли з лічильником. Наприклад, щоб на стадіоні пробігти дистанцію 2000 метрів, спортсмени біжать 5 кіл забігу, де кожне коло становить 400 метрів. Як створити цикл із лічильником у середовищі Scratch? Кількість повторень у циклічних алгоритмах з визначеною кількістю повторень визначають за допомогою лічильника циклу. Обираємо категорію «Керувати», а також обираємо команду «Повторити». Даємо значення лічильнику циклу, і в нас тіло циклу буде повторюватися стільки разів, скільки ми задамо. Наприклад, розглянемо алгоритм, за яким виконавець-танцівниця під музику змінюватиме зовнішній вигляд 4 рази з інтервалом 0,8 секунди. Фрагмент алгоритму зміни вигляду можна подати графічно. Програма в середовищі Scratch, у якій реалізовано даний фрагмент алгоритму, матиме такий вигляд. Цикли з умовою. У дворі є порожня діжка і відро ємкістю 50 літрів і 10 літрів відповідно. Та маємо колодязь. Нам потрібно наповнити діжку водою. Очевидно, для розв'язання цієї задачі потрібно виконати такий алгоритм. Спочатку наповнити відро водою. Друге – вилити воду з відра в діжку. Третє – перевірити умову «Діжка не повна». Якщо істинна, то виконати команду 5. Інакше, якщо хіба, виконати команду 8. 5. Наповнити відро водою. 6. Вилити воду з відра в діжку, 7 – виконати команду 1. І 8 – це закінчити виконання алгоритму. Діжка може одразу бути повною. У такому разі команда тіла циклу не виконуватиметься жодного разу. Розглянутий вищий цикл називається цикл з передумовою.
Загальний вигляд цикла з передумовою наведено на рисунку 1. Виконання цього циклу відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди істина, то виконавець виконує команди тіла циклу, після чого знову виконує команду перевірки умови. Якщо ж результат виконання команди перевірки умови хиба, то виконавець переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. У Scratch можна використати команду «повторити поки не» для організації циклу з передумовою. Але на відміну від стандартного циклу з передумовою, команди тіла циклу з передумовою Scratch виконуватимуться, якщо результат виконання команди перевірки умови буде хиба. Якщо ж результат виконання команди перевірки умови буде істина, то команди тіла циклу виконуватимуться не будуть. Наприклад, виконуючи команду циклу з передумовою, виконавець виконуватиме команду тіла циклу переміститься на 10 кроків. Якщо результат виконання команди перевірки умови значення x менше 20 хиба, тобто якщо абсциса положення виконавця на сцені не менша, а більша або дорівнює ніж 20, і навпаки, якщо результат виконання команди перевірки умови значення x менше 20 істина, тобто якщо абсциса положення виконавця на сцені менше ніж 20, виконавець не виконуватиме команду переміститися на 10 кроків, а виконуватиме команду наступну за цим циклом. Завдання номер 1. Доповнити алгоритм збирання солодощів для Елзіка. Номер 2. Запиши, скільки разів на тиждень Олесь виконує даний алгоритм. Чи є цей алгоритм циклом? Поясні свою відповідь. Увага! Під час роботи за комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Домашнє завдання. Читати параграф 4.6. Виконати завдання 1.2 в зошиті та вислати фото вашої роботи. Третє. Виконати практичну роботу номер 6 на сторінці 206 в середовищі Scratch та висити фото вашої роботи. Всі ваші роботи я чекаю в вашому класруму. Дякую за увагу. До побачення.